Вітаю! Мене звати Роман, і це урок фізики. На попередньому уроці ми досліджували рівноприскорений рух, дізналися про фізичну величину прискорення. Сьогодні тема нашого уроку – переміщення під час рівноприскореного руху. Для обчислень, пов'язаних із рівноприскореним рухом, використовують поняття середньої і миттєвої швидкості. З миттєвою швидкістю ми вже знайомі. Лише нагадаю вам формулу. Vx дорівнює v0vx плюс ax t. Використовуючи формулу миттєвої швидкості, варто мати на увазі, якщо проекція початкової швидкості і прискорення мають однаковий знак, то ця формула описує рух зі збільшенням швидкості. А якщо проекція початкової швидкості і прискорення мають різні знаки, то ця формула описує рух зі зменшенням швидкості. Отже, рівняння миттєвої швидкості ми пригадали. З'ясуємо, як розрахувати середню швидкість рівноприскореного руху. Побудуємо графік проекції швидкості для рівноприскореного руху. Відрізки ОА, АБ, БЦ і СО утворюють трапецію ОАБЦ. Проведемо в цій трапеції середню лінію МД. Через точку М проведемо відрізок КЛ, паралельний вісі часу. З рисунка видно, що швидкість в точці М більша за початкову швидкість V0V на дельта V і на дельта V менша кінцевої швидкості V. Із цього випливає, що швидкість у точці М – це середня швидкість руху за час t. З курсу геометрії ви знаєте, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. МД дорівнює BC плюс ОА поділено на 2. На графіку відрізок BC відповідає кінцевій швидкості. Відрізок ОА – початковій швидкості. Замінимо дані відрізки на відповідні фізичні величини. Таким чином отримаємо формулу середньої швидкості для рівноприскореного прямолінійного руху. V середнє дорівнює V0V плюс V поділено на 2. Цією формулою можна користуватися для знаходження середньої швидкості тільки для рівноприскореного руху. А зараз отримаємо формули для шляху і проекції переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху. Підставимо у формулу середньої швидкості для рівноприскореного руху формулу миттєвої швидкості. Тепер підставимо отримане значення середньої швидкості v середнє дорівнює 2v 0vx плюс axt поділено на 2 у формулу проекції переміщення sx дорівнює v середнє помножено на t. І отримаємо формулу проекції переміщення для рівноприскореного прямолінійного руху. Ця формула зараз на екрані. Sx дорівнює v0x плюс axt квадрат поділено на 2. Ця формула аналогічна рівнянню y дорівнює bx плюс cx квадрат, яку ви вивчали на математиці, де t відповідає x, v0 відповідає b, а поділено на 2 відповідає c, s відповідає y. Графічно така залежність зображується параболою, тому графік залежності проекції переміщення від часу – парабола. Наприклад, якщо початкова швидкість тіла 0,1 метрів за секунду, а прискорення 0,2 метра за секунду в квадраті, тоді рівняння проекції переміщення матиме вигляд s дорівнює 0,1t плюс 0,1t в квадраті. Побудуємо графік залежності проекції переміщення від часу для цього рівняння. Тому обчислимо переміщення тіла за 1 секунду. S дорівнює 0,1 помножено на 1 плюс 0,1 помножено на 1 в квадраті дорівнює 0,2 метра. За другу секунду S дорівнює 0,1 помножено на 2 плюс 0,1 помножено на 2 в квадраті дорівнює 0,6 метра. За третю секунду S дорівнює 0,1 помножено на 3 плюс 0,1 помножено на 3 в квадраті дорівнює 1,2 метра. Аналогічно обчислюємо переміщення за 4 секунду, 5 секунду, 6 секунду і так далі. Таким чином ми бачимо, що під час рівноприскореного руху переміщення зростає з часом швидше, ніж під час рівномірного руху. Одним з основних завдань механіки є знаходження положення тіла, тобто його координат, у будь-який момент часу. Ми досліджуємо прямолінійний рух, тому для знаходження координати тіла можемо скористатися формулою
x дорівнює x нульове плюс sx, де x нульове – координата тіла в момент початку спостереження, sx – проекція переміщення на вісь ox. Тепер можемо легко отримати формулу для знаходження координати тіла при рівноприскореному русі. Враховуючи, що координата тіла x дорівнює x нульове плюс sx, тоді sx дорівнює x мінус x нульове. Підставимо цей вираз у формулу проекції переміщення для рівноприскореного руху і отримаємо рівняння координати тіла для рівноприскореного прямолінійного руху. X дорівнює x нульове плюс v нульове xt плюс axt квадрат поділено на 2. Із цієї формули видно, що для обчислення координати тіла в будь-який момент часу потрібно знати початкову координату, початкову швидкість і прискорення. При використанні формул для переміщення і координати тіла варто пам'ятати, що переміщення sx, початкова швидкість v нульове x і кінцева швидкість vx можуть бути як від'ємними, так і додатними, адже це проекції векторів s, v і v нульове на вісь ox. На цьому уроці ми отримали формулу для обчислення переміщення тіла під час рівноприскореного прямолінійного руху, а також формулу для знаходження координати тіла в будь-який момент часу. Вони вам знадобляться для розв'язування задач із механіки. На наступних уроках ми поговоримо про причини руху тіл, чому саме тіла змінюють характер свого руху, або, навпаки, чому та за яких умов характер руху тіл буде незмінним. До зустрічі на наступному уроці!